собака так почала гавкати. Я думала, що вже хтось чужий. Скоро тебе і жучка забудеться, який ти є дома. Обвішався, звісно, як стільки пролазить. Півдня як пішов, та й забувся. Да, розкажи. Коли ти пішов, я не знаю, і коли прийшов. Да. У 9 прийшов, у 10. Да, мили. Да, я все знаю. Доброго дня. Привіт. Да. Собака як не признає, то не пустить. Ти виспалась? А я що спала? А що не? У мене сьогодні пів сьомої підйом був. Ти що, дід? Ти не з Луни десь приїхав? З Луни. Да. Звались. Що ти понабирав? Та нічого. Ну, Петру. Да? Да. О, усіх відвідав? Ну да. Ну, молодець. Зранку. Огород садив. Та ми сьогодні під дощем посадимо його. А що ж ти посадиш? А що? Там. А там ще не вироблено. А коли б я вироблено? Завтра зранку, 7 утра. А як дощ сьогодні піде? Який там город? Побачив. Ось я бачу, воно вже висить над головою. Вже так хмари опустилися, що над головою висять. Я свій город посадила. А то кому там? Хай шукають врем'я, да. Буде час хороший, тоді можна й садити. Воно виросте ще до зими 2 рази. Отак-то. Так, що ти там казав? Посадили свій, ще й той посадимо, буде нам ще більше. Так. Диви, які оці всю. Я знаю, та що. Це ж я тобі такий рецепт дав. Ні, не ти мені рецепт давав. Ти тільки абрикоси приніс. І вони вже 3 роки простояли. Ну. І я стільки їх їла. То витри. Отам лежи воно чисте. Вони сильно добрі. Я можу, я лежу в хату. Сильно добрі. То я заберу ложи. То ти хліб по хліб ходив так зранку, да? Ну, по хліб. Та сходи, молодець. А що буде тобі? Нічого, буде в нас хліб я тепер. Я ж дзолів скрізь. А. Договарювався. Ну, та й получилося все, да. Ну, получилося. То я знаю. Пока наполовину. Ну, получилось. Так все буде добре. Я вже холодець варю. Варю. А чи вийде, чи ні, там з роботою, то неінтересно. З якою роботою? І з городом, з яким ти забувся вже. Так. Чи з роботою вийде, а в мене холодець вийде, це я точно знаю. Я знаю. От і все, і будемо празднувати. Що там? Ну, коли... 28-го ж вербна неділя. Та хоч і яка-небудь вона хай та там... Та воно в церкву приглашають, вербу святих. Ага. Не хоч? Не хоч, я в цьому бізнесі не вчастую. А в якому ти вчастую? У своєму. Треба вербу піти посвятити і тебе побити. Давай, я тобі там вербі. Оце мені саме лучше. Це те, що я хотіла. О, оце в мене свято. І ось вона ти йде. Ага. Таке-лі. Ну, який є маленький цей. Маленький, бо да. Відеречко маленьке. Та ні, не треба мені відеречко, мені на 2-літрову каструльку такий буде. Ох ти. Ох ти, це по... Последній забрав. По знижених цінах брав, так? Да? Ну, молодець. Ну, ти знаєш, я ж ти... Самоспіліше беру. Ягоду, да? Повишених не було. Все, і крупи набрав. І крупи собачої. Так, ось ячка якраз була. Хороша, дрібненька. Не дрібна, ну. Та, головне, щоб там бульйон був м'ясний, бо вона без бульйону м'ясного їсти не буде. Що до теж її привчила? Ну, а як собаці должно їсти? Як собака должна? Бо яка вона ширша, як душа. І треба на дієту посадити, бо... Задихнеться літом, бідна собака. Ну все, оце все. Та все, тому я ж нічого більше не заказував. І всі гроші, нічого... якраз. Мені більше нічого не треба. Осталось 5 гривень. Ну то хай тобі буде. Спасибо. Перший внесок до мільйону тобі. Да. Ну абрикоси я сильно захотіла, бо я наїлася, поснідала, тепер щось хочеться десерту якогось. Як хочеться, бери. Ти в хату йдеш? Да. А ти де? Тут хлібину. Одну хлібину віддай сюди. Хай на завтра ж буде. Що ж вона буде? Замерзша буде. Оту велику давай.
що вона буде замерша, я її положу тут, хай вона собі лежить. Так, ну все поки, да? Готовимося на завтра. Готово. І цього, на небі все. А небо теж готується, воно вже привикло нас дощем поливати. Таке сонце зранку було, а це щось затягло, затягло. Скільки можна нас оцього куморить тут, га? Нащо ж це нам таке треба? Ой, то не одне, то друге, і нічого хорошого. Одне горе, друге горе. Скільки ж нас вже скоро все підгниває оця вся зелень. Уже ж, може, досить уже там на горі. Майте совість уже. Дайте нам погрітися на цьому світі. Та й чого? У нас усе по-святковому. По-святковому, да, дід? Що? По-святковому в нас? Так. Да. Дід довольний, значить все добре. Так, давай. Снідать будеш чи обідать? Ой, обідать уже. Ти вже наварила? Да, почти. Ну, то буде. Ну, давай тоді. Пішли ми. Дід з бородою. Що ви тут їсте таке а смачне? А ти бачиш, у мене борода є. Бо видно, який ти красивий. Нема ніякої бороди. Нема? Нема. То мені показалося. А що ви таке їсте смачне? Смачне? Абрикоси, що ж я їм. Де ж ви їх взяли? Нарвав воно. Це не ці, дереві. Це не мої. Це ти колись... Як? Це я робив, так? Да? Це третій год. Ну. Як ти їх робив? Ну, драглював. Як? Ні, дід, ти їх кісточки не робив. Кісточки викидав. А, кісточки, може, й викидав. Ну, не знаю, я їх зробила. І оце осталася остання 3-літрова банка. Ну, вони такі добрі, що можна зразу усю банку ту з'їсти. Ну, так. Да. А скажи. Кисло-сладкі такі. Та де вони кислі? Вони мені гадь не кислі. Трошки кисло-сладкі. Трошки такі, чуть да. Такі, що. Ну, ну, вони добріші, як свіжі були. Ну, як живі. Та ж це ще лучші. Ти подиви, яка красота. Ну, то, а хто ж тобі наколку дав таку? Ну, ти ж захотів таких. Ну, ти ну, не я знала, що зробила. Вони такі роблять. Як це я не знала? Да? Я все знала. Даже з кісточками роблять. А чого ж мовчала? Ну, бо не хотіла робити, бо знала, що їх їсти ніхто не буде. Ну, це ж 3 роки простояло, тепер вони добрі такі. Дід, я зараз у тебе заберу їх, ти не сильно ствакайте. Оці наші то солодкі були б, геть би, а ці які, та вони які, непонятно, наче натуральні якісь, так? Да? Ну, так. Да. Наче недавно зірвані. Ну, так, да. Диви, такі і хрумтящі. Так, да. Такі, а? А? Ну, так, так. Ти хочеш, щоб твою карю показувати? Ну, так. Да. Який ти красивий, так? Да? Хоч би раз сказав, який я красивий. Красавець. Правильно, дід. Самий кращий дід. Я не той. Ну, гань. Ти за мене їси, за моє здоров'я, чи ні? А юшка ще добріша. Так, да, юшка ще добріша. Звісно, за тебе. Дід, тільки не переживай так сильно, я б тебе не то заберу. Я вперед її ще й оставить. Я та. Ж усе не з'їма. Та їж усе, бо в мене є дещо смачніше. Що? А вгадай, що моє ще за це смачніше? Конфети? Ні, конфети ні, ні, фу. А. Клубніка. Заморожена. А, та. Її ще поки розстане. Уже розстала, я за нею забулася, вчора виставила, а це тільки згадала. До відеречка, а вона розстала. Такої... Комнатної температури, да, я як попробувала, не знала, куди її ховати. Думаю, думаю що дід як побачить. То... Заховала. Так, да, в холодильник бігом поставила, бо воно таке, знаєш, як літнє таке. Думаю, хай трошки холодненьке би. А думаю, діда нагодую оцим, щоб він у мене забрав клубничку. Ага. Вона така червона, вона такий, теж не солодка, бо я туди дві чайні ложечки сахару тільки кидаю на ту відеречку, ага. На те. Як заморожую. І вона тоді не солодка, вона такий натуральний колір. Бачиш? Має у собственному соку. Та, чув, та ну, ти якби попробував би то оце, і свиною захворювати.
Лада не переспівши, а такі середні, бачиш, абрикоси, да, брати. Ті, що переспівши, то ті йдуть вже на повидло. То, на варення, ну, бачиш, на повидло. Розлазяться. Да. А ці, ну це треба знати секрет, що воно не розлазиться. Бо як ти так будеш його закручувати, як ти не знаєш, що ти йому робиш, то ти ніколи не закрутиш. Треба правильно все робити, щоб вони були ціленькі. Понятно? Ну, такое я щось знати, дід. Откуда ти знаєш? Я все знаю. Я... Ти мене спитайся, що я не знаю. А, ти така да. розумна. Да, да. А ти представ, ти навіть не уявляєш, що яка я можу бути розумна. Ні, дід, ти цього навіть не знаєш. Ага, да. Я знаю, а там ти не знаєш. Там вже горох цвіте, бачила? Та при чому тут горох? Як? То той, що на зиму сад сіяли, то він і цвіте. Нічого себе. Хай собі цвіте, на що мені він той горох. Хай там собі цвіте, може, колись і знайдеться. Що ти ще згадав там? Згадав, що моркви приніс тобі. Та на що мені твоя морква? Прошлогодні, що рву як той. Ну, да. Наче вона тільки вродила. Да, листя яке велике на ній, да? А, ну, можеш показати. Ти хочеш, щоб я показав твою морку? Тут їмо, ну, їмо таку вкуснятину. Навіть не померзла і бадилля. То вона буде у цвітки йти, у насіння. Щас. От ти зі своєю морквою. Ну вона, бачиш, вона там така осталася, так? Да? Так. Да. О, і вона не пропала. Вона тепер пускає, буде на насіння рости, вики на цвітки. Ну, до насіння ти її. Можна, вона ще м'яка, да, не пішла ще в стовбур. То ще хороша морква. Гарно сохранилася, збереглася. Та чого ж вона була закрита? І листя вже ж бачу цього, яке велике. От вона на насіння буде вже хороша. А ти її вирвав, пішов. Це ж висадки. Та хай росте. Як вона менша, то хай росте. Ага. Да, ще й кіцька заглядає. Шу, шу. Наприклад, не фу, а шу. Вже кисленьким чуть починає. Чого це воно кисленьким? Ну? А вже надоїло їсти просто, вже наївся, да? Вже так, да, можна сказати, хватить поки. То ти ж з літру з'їв уже. Не тепер хватить. Каже, хватить. Звісно, куди воно вмістилося все. На, неси. Куди? Що тобі нести? На кухню. Давай я тобі клубничку принесу, вона точно солодка? Пізніше, хороша вже. Пізніше? Ну давай да. тоді. Щас, то я виключаюсь. Дічку я виключаюсь. Шо? Та ти такий, що як голодний, то й мене можеш ковтнути, треба подальше стояти. Ага. Да, крокодил. Як старий, зелений. Ну давай, дід. Хай давай. Тобі не вадить. Не вадить, нехай тобі. О, ой.